Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду в'язати ось таку шапочку. Це не моя ідея, фото такої шапочки я побачила в інтернеті і вирішила зв'язала спочатку. Мені дуже сподобалося, і я зробила відеоурок. Відео я робила по ось цій шапочці. Шапочки відрізняються дещо. Тут прив'язаний інший колосочок, ніж тут. Ниточки в цій шапочці я використала Альзелана Голд 240 метрів у 100 грамах, і в мене пішло десь 1,5 мотка. Тут трошечки інакша ниточка, якщо кому цікаво, ось так називається фірма. Тут, виходить, середня товщина, якщо тут в дві ниточки це буде 120 метрів в 100 грамах, то тут дві ниточки буде десь 90 метрів у 100 грамах. Ниточка тут напівшерстяна, 49% шерсті, 51 акрилу, тут 20% шерсті, 80% акрилу. Так, 42 петлі як тут, так і тут. Єдине, якщо ви подивитесь на фотографії, ви побачите, що ця шапочка є більшою, і тут ось цей вал також є більшим. Тобто один мотив ось цього узору на один мотив більший вал в білій шапочці, ніж в рожевій. Зараз вам це може нічого не говорити, в процесі в'язання ми це все розберемо, ви побачите і зрозумієте. Так, узори, колоски з витягнутих петель, як тут, так і тут, тільки просто інший їх різновид. Далі, ось це йде узор, який називається американська резинка. Досить таки простий узор, 3 петлі в ширину і 2 ряда в висоту. Тут 5 петель в ширину, 4 ряда в висоту. Ось тут такий самий точний узор, лише 3 петлі в ширину, 4 ряди в висоту. Макушечка вив'язується способом укорочених рядів. Все в'яжеться одним полотном, нічого не пришивається, не дов'язується. Якщо говорити про кількість петель, які необхідно набирати, я набирала 42 петлі. З них 5 петель я виділила на резиночку, 5 на колосок, 21 петля в мене зайняв весь узор, ось цей, 3 петлі на цей колосочок і 6 на ось цю частину макушки. Крім того, ще в мене є виворотні петлі, які розділяють колоски і основний узор. Тут все точно так само. По кількості петель єдине макушечку я тут пров'язувала, додаючи в резиночці поступово. До середини її я збільшила. Бачите, ось, якщо взяти тут, вона маленька, 5 петель, далі я додавала, то далі вона 6 і посередині вона 7 петель. Яку кількість петель набирати? Я набрала 42 петлі. Вже розказала, що ця шапочка більша, ця менша. Для резиночки ви можете робити резинку що більшу, що меншу. У мене тут 5 петель. І в цьому випадку, коли товста ниточка, ця резиночка 4 см. Тут ще різниця в чому? Тут товста ниточка, але я тут в'язала спицями номер 4,5, а тут з набагато тоншої ниточки я в'язала спицями номер 5. Тому такої великої різниці в розмірі немає. Ну, ось тут, бачите, 3 резиночка, 3 см. Далі, колосок. Колосок 5 петель. І він у мене, ось, можна сказати, 4,5 см. Біля колоска виворотня петля і далі пішов узор. Один мотив узору 3 см. Можна сказати, тобто 3 петлі, можна сказати, і є 3 см. 2,5, 3. Ви пров'яжіть контрольний зразочок ось цим узором. Можете спробувати в'язати ось цей узор, вам буде разом можливість потренуватися. І тоді ви будете знати, яку вам кількість петель треба набирати. Але зауважте на те, що скільки би ви не набрали, висоту шапочки можна коригувати ось цим валом. Якщо ви приміряєте і будете бачити, що вона завелика, ви просто нижче опустите макушку, і ось цей вал у вас буде трошечки більше.
Ну, давайте усе в процесі в'язання я буду розказувати, показувати. Якісь питання пишіть в коментарях, пишіть в соціальних мережах, я буду відповідати. Якщо говорити про товщину ниточки, особисто мені більше сподобалася шапочка з тоншої ниточки, 120 метрів у 100 грамах. Ця така досить таки плотна і, скажімо так, твердіша, напевно, правильно буде слово. Узор, який хочете. Хочете такий колосок, хочете такий, хочете замініть колоском з своєї колекції узорів. Будь ласка, давайте будемо в'язати. І так, розпочну в'язати. Все, що мені знадобиться для роботи. Спиці 4,5, це 2 спиці на тросику. Це можуть бути просто 2 спиці. Далі в процесі мені знадобиться в'язальний гачок, маркери для зручності і в кінці для обрізання ниточки ножнички. Нитка, яку я використовую для початку, перший наборний ряд, у мене буде контрастна ниточка, приблизно такої самої товщини, як моя робоча нитка, і в кінці роботи вона буде відторочуватися для того, щоб з'єднати відкритим швом наші края шапочки. Спиці складені вдвоє класичним способом, іншою ниточкою я набрала 42 петлі. Одну спицю я витягую, беру основну ниточку і починаю в'язати. Почну я в'язати зразу ж лицевий ряд. Ось тут залишаю декілька сантиметрів нитки і починаю в'язати. Зразу розподіляю петлі і ставлю робочі маркери. І так, перші 5 петель я виділю для пров'язування резинки. Це буде резиночка, яка буде в'язатися і в лицевих, і в виворотніх рядах лицевими петлями. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось це в мене буде резиночка. Я поставлю поки що маркер робочий, для того, щоб відділити, щоб було мені зручніше. Так, наступні 5 петель, це буде так названий колосок. Колосок з 5 петель або колосок із витягнутими петлями. 5 петель колоска. 1, 2, 3, 4, 5. Після колоска, для того, щоб відділити його від основного узору, я пров'яжу одну виворотню петлю. І далі я пров'яжу 21 петлю для основного узору таким чином. Мотив узору цього складає 3 петлі. Цей узор називається американська резинка, шотландська резинка. Дуже багато я назв зустрічала в інтернеті, але суть в тому, що узор гарний, але дуже простий. Він всього-навсього складає 3 петлі у ширину і 2 ряда в висоту. Перший ряд в'яжеться ось як 2 петлі лицеві і 1 петля виворотня. Ось це є один мотив узору. І так ми будемо повторяти 7 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось. 21 петля, 3 на 7, 21. Це буде основний узор. Я поставлю маркер і далі я буду в'язати макушку. Макушку від основного узору я не буду відділяти, так як ось тут остання петля виворотня, і вона його буде розділяти. Буду в'язати просто 3 петлі лицевих. Це у нас на макушці буде маленький колосочок. Ось такий самий, як я планую зробити тут, тільки тут був на 5 петель, а тут буде на 3.
Після цього колоска виворотню петлю я зроблю. Ось, виворотня петля і 6 петель я пров'яжу лицевою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось ці 6 петель будуть в'язатися як у лицевих, так і у виворотніх рядах лицевими петлями, тобто платочною в'язкою. Все, перший ряд я закінчила. Другий ряд. В другому ряду першу петлю я знімаю, далі макушечку, 5 петель лицевих. 1, 2, 3, 4, 5. Далі лицева петля, яка розділяє ось цю платочну в'язку і колосочок. Вона в'яжеться за задню стінку, так як вона у лицевому ряду пров'язувалася виворотньою. Так. Тепер 3 петлі колоска, поки що я в'яжу виворотньою. У колоска цих 2 ряда будуть базовими, як в цього, так і в цього. Далі ми будемо формувати наш узор. Перекидаємо маркер і тепер другий ряд узору американська резинка. Перша петля у нас іде лицева, ми її так і пров'язуємо. Накидаємо ниточку і 2 ось ці петлі також пров'язуємо лицевою. Тепер ось цей накид, який ми робили перед 2 петлями, підхоплюємо на ліву спицю і в нього протягуємо цих 2 петлі. Ще раз. Лицева, накид, 2 петлі пров'язуємо лицевою. Вони тут виглядають як виворотні, але ми їх пров'язуємо лицевою. Далі підхоплюємо лівою спицею оцей накид і в нього витягуємо ось цих 2 петлі. Ще раз. Лицева, накид, 2 петлі лицевих і протягуємо їх в цей накид. Ось, це і є суть другого ряду узору американська резинка. Ще раз. Так, і ще один раз 7, лицева, накид, 2 лицевих і ось так. Все. Другий ряд я закінчила узору, тепер колосок. Між ним і основним узором стоїть петля, яка тут є виворотньою, тут ми її пров'язуємо лицевою. І далі 5 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5. Поки що я перекидаю маркер, узору ще не видно для зручності. І пров'язую 5 петель лицевою. Це у мене буде так звана резиночка, яка в'яжеться платочною в'язкою. Тобто, як в лицевих, так і в виворотніх рядах вона буде пров'язуватися лицевою. Повертаємо в'язання. Третій ряд. В третьому ряду вже почнемо робити скорочення.
Скорочувати будемо макушечку. Все інше поки що в'яжемо без змін. Першу петлю знімаємо, 4 лицевих, 3, 4. Перекидаємо маркер. Можна сказати, що це є ще базовий ряд. 5 лицевих петель для колоска. Ось вони. Далі одна виворотня. І знову ж таки ми в'яжемо, повторюємо перший ряд узору. Тобто 2 лицевих, 1 виворотня. І все. Ось цей узор складається з 2 рядів, перший і другий. Перший – це 2 лицевих, 1 виворотня. В третьому ряду ми повторюємо перший ряд. Перший, третій, п'ятий, сьомий і всі лицеві, тобто не парні в даному випадку, ряди будуть пров'язуватися саме так. 2 лицевих, 1 виворотня. Дві лицевих, 1 виворотня. Лицевих, 1 виворотня. Виворотня. І 3 петлі для колосочка. Поки що в'яжемо лицевою. Далі виворотня. І ми будемо на макушці робити скорочення. У нас тут є 6 петель, але ми зараз пров'яжемо не 6, а 5. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю ми залишаємо. Ниточка у нас досить таки товста, тому якщо ми просто так залишимо, у нас може бути дірочка. Так як шапочка тепла, плотна, цих дірочок нам не потрібно. Тому ми будемо робити обвиті петлі. Як ми це будемо робити? Петлю переставляю на праву спицю і обвиваю нитку. Ще раз зараз покажу. Щось ось так. В першому варіанті досить таки погано видно. Перекидаю петлю на праву спицю, ниточку накидаю на ліву петлю, повертаю петлю на ліву спицю і повертаю в'язання. Третій ряд я пров'язала. В четвертому ряду я в'яжу все донизу, поки що без змін, тобто тут лицеві петлі, за передню стіночку, петля, яка розділяє макушку і колосок, також лицева, тільки за задню стіночку, 3 виворотніх. Далі четвертий ряд узору я в'яжу, давайте ще я поки що буду в'язати, щоб не заплутувати. Я думаю, що так, макушечка. Цю не пров'язуємо, цих 5 лицевих. Далі лицева за задню стіночку, 3 виворотніх, переставляю маркер і в'яжу четвертий ряд, так як в'язала другий. 1 лицева, накид, 2 лицевих, і через цей накид я протягую цих 2 петлі. Ще раз лицева, накид, 2 лицевих і протягую їх через ось цей накид. Зараз можу побачимо з цієї сторони, як виглядає узор. Лицева, накид, 2 лицевих, які протягуємо цей накид ось так. 2 лицевих, які протягуємо цей накид.
І ось так ми робимо 7 разів. Можливо, в когось не 7, можливо, в когось менше, в когось більше. Це все залежить від того, які ви собі розрахунки провели. Ще раз. Лицева накид. 2 лицевих, які протягуємо через цей накид. І лицева, яка розділяє основний узор з колосочком. Колосочок 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Я думаю, що тут маркер я відкладу в сторону, тому що тут вже зараз буде дуже добре видно. Резиночка, 5 петель, які я пров'язую лицевою. До речі, кромочну петлю я також в'яжу лицевою. Але якщо ви звикли в'язати її виворотньою, в'яжіть виворотньою. Буде різниця тільки в одному. В наступному ряду я її буду знімати. І у мене ниточка буде перед роботою, тобто вона в мене буде виглядати як виворотня, у вас вона буде виглядати як лицева, і ниточка у вас буде за роботою. 5-й ряд. Першу петлю знімаємо, 4 лицевих, 2, 3, 4. І тепер ми будемо формувати наш узор колоски із витягнутих петель. Якщо ви хочете ось тут поставити якийсь інший колосочок чи косічку, будь ласка, поставте, це справа смаку. Якщо взяти мою ось цю рожеву шапочку, у мене тут ось такий колосочок. Може бути якась перехрещена коса. Як хочете, так робіть, який вам подобається. Так, колоски з витягнутих петель. Так як у нас тут ще тільки початок в'язання і, скажімо так, ще немає достатньо рядів, по правильному нам необхідно було б ввести 1, 2, 3, 4 ось сюди. Зараз крючок і зробити звідти витягнуту петлю, чи крючок, чи спицю. Але так як в мене ось ця ниточка буде розпускатися, я боюсь, що я потім втрачу ось цю петлю. Тому поки що в першому ряду я буду її витягнуту робити ось звідси. Під 1, 2, 3, під третьою петлею, враховуючи ту петлю, яка є на спиці, але з середньої петлі узору. Ось в мене є 5 петель колоска, я беру третю петлю, тобто середню, 1, 2, 3 зверху, заводжу сюди спицю і підхоплюю за роботу робочу нитку і витягую її на такому рівні, на якому у мене, щоб вона була не натягнута, а щоб вона ось так гарно лежала і добре доставала от саме сюди. Тепер пров'язую 5 петель лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. І зараз мені необхідно ось так точно звідси ж витягнути ще одну витягнуту петлю. Мені спицею це робити незручно, тому я буду використовувати в'язальний гачок. Заводжу його сюди ж, за роботою підхоплюю робочу ниточку. Не підхопила, підхопила тільки одну з двох. Ось підхопила. І точно такої ж самої довжини витягую петлю. Витягую і переводжу її на праву спицю. Що в мене вийшло? Це був перший ряд узору колоски з витягнутих петель. Якщо говорити про ось ці ряди, які ми в'язали, вони будуть базові. Сам узор починається ось звідси. Далі виворотня петля і перший ряд узору резинка, американська резинка. Як він в'яжеться? 2 лицевих, 1 виворотня. 2 лицевих, 1 виворотня. І так 7 разів. 2 лицевих, 1 виворотня. Фокусується камера. Виворотня.
Все, 7 разів я пров'язала. Зараз я можу залишити маркер, тому що сам узор вже дуже добре видно. Колосочок із 3 петель. Точно так само робиться, як колосок із 5 петель. Вибирається середня петля, опускається на 3 ряда нижче, витягується робоча ниточка на тому самому рівні, на якому зараз іде в'язання. Тепер пров'язую 3 петлі, не 5, а 3. 2, 3. І знову я беру в руки гачок, для того, щоб мені було зручніше. Ось він. І ставлю його на робочу спицю. Виворотня петля. Тепер 6 петель. З цих 6 минулий раз ми пров'язали 5, одну петлю зробили обвитою, ось вона. Тепер ми пров'яжемо 4. 1, 2, 3, 4. І ось цю петлю я буду робити обвитою. Не пров'язуючи, знімаю її на праву спицю. Ниточку кладу на ліву спицю, петлю повертаю і розвертаю в'язання. Все, 6-й ряд. 6-й ряд. Ось у нас є 2 петлі вже залишені, і ми продовжуємо в'язати. Так, 4 лицевих за передню стіночку резиночка. Хоча в платочній в'язці ось тут, чи ви в'яжете за задню, чи за передню, не має значення. Чому я в'яжу за передню? Погодьтеся, отак туди залазити і в'язати за задню, буде незручно. Ниточка покладена так, що дуже добре її брати для лицевої петлі за передню стінку. Ось. Далі лицева петля, яка розділяє макушечку і колосок. Що ми робимо з колоском? Ось цю петлю, яку ми робили витягнутою петлею, ниточка перед роботою, і цю петлю ми знімаємо на праву спицю. Просто перекидаємо на праву спицю, не пров'язуючи. 3 виворотніх петлі. Вони на лицевій стороні лицеві, на виворотній виворотні. І знову ж таки, ось цю петлю, яку ми витягували, довго витягнуту петлю, ми знову перекидаємо на праву спицю. Далі лицева і другий ряд узору американська резинка. Тут я навіть не буду повторюватися. Лицева, накид і 2 лицевих, які ми протягуємо накид. І так повністю всі мотивчики. 1, пров'язала 21 петлю цим узором, далі лицева і знову ж таки колосок із витягнутими петлями. Ми в'яжемо точно так само, як той, що із 3, тільки 5 петель. Витягнуту знімаємо, 5 виворотніх, 1, 2, 3, 4, 5 і знову ж таки витягнуту петлю знімаємо. І 5 петель лицевих. 2, 3, 4, 5. В резиночці також ви можете в'язати за задню стіну. Це у нас буде 7-й ряд. Якщо говорити про узор колоски, це буде 3-й ряд. Як ми його в'яжемо? Ось ця витягнута петля з першою петлею колоска. Бачите, перша 5 петель, перша петля колоска. Ми її пров'язуємо разом за задню стінку. Ось, все. Далі 3 лицевих. 1, 2,
3. І друга витягнута петля пров'язується разом з 5-ю петлею колоска, але пров'язується лицевою за передню стінку. Ось. Ось що у нас вийшло. Виворотня і перший ряд узору. Тобто 2 лицеві, 1 виворотня. Тут взагалі аж занадто просто. Тому на початку відео я говорила, що ця шапочка тільки здається такою складною на вигляд. І здається, що там не знати що, але насправді вона в'яжеться дуже просто. Тільки треба бути уважними і дивитися. Ось. Далі. Колосочок точно так само, тільки там 5, а тут 3. Першу з витягнутою разом лицевою за задню стінку, 1 лицева і третю з витягнутою разом за передню стінку лицевою. Все. Виворотня. І тепер з 6 петель у нас вже є 2 залишених. Тепер ми залишимо ще одну. Отже, ми пров'язуємо 3. 1, 2, 3. А цю петлю ми не будемо в'язати. Ми її залишимо, але ми зробимо її обвитою. Повторюсь, для того, щоб не було дірочки. Все, 7-й ряд закінчили. Повертаємо в'язання. Зараз я буду в'язати 8-й ряд. В 8-му ряду 3 петлі лишилося, отже, тут ми пров'язуємо 3 лицевих. 1, 2, 3. Далі петля, яка розділяє колосок, також в'яжеться лицевою. І 4-й ряд узору колоски, я можу сказати, що найпростіший тут в'яжеться 3 виворотніх петлі. 1, 2, 3. Все. Далі другий ряд узору резиночка ось ця. Так само, навіть не буду повторюватися. У колосок я просто пров'язую 5 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, а резиночка 5 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5. Все. 8 рядів я пров'язала. Раз, тобто 11, 12, 13, 14 ряди. В'яжемо, роблячи скорочення, тут в'яжемо все по узору. 8 рядів я пров'язала. Ось так, як крайні 4 ряда я в'язала, 5, 6, 7 і 8, так і будуть в'язатися ось ці узори, колоски із витягнутими петлями. Резиночка, 2 ряда повторяється постійно, перший і другий, тому не є проблема. Тепер скорочення. Зараз я ще раз покажу, щоб ви вже бачили, з якої дійсно далі, з якого ряду робиться ця витягнута петля. Тут у нас вже повний набір. Так, резинка першу зняли. 1, 2, 3, 4. Далі колосок. Зараз ми робимо перший ряд мотиву узору. Ми робимо витягнуту петлю. Раз, два, третя петля, раз, два, три, 4. Ось під 4-ю петлею, тобто під 4-м рядом, враховуючи петлю на спиці, я заводжу спицю і роблю витягнуту петлю на ось тому рівні, на якому зараз знаходяться спиці. Далі пров'язую 5 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5.
Ще раз повторюсь, якщо вам зручно, ось так гачком його, можливо, бачу, багато хто так робить, от мені це незручно, я звикла робити гачком, і я його роблю гачком. Робимо звідти самі, ще одну витягнуту петлю, переводимо її на праву спицю. От вже видно, що це має бути. Далі виворотня і 7 раз 2 лицевих, 1 виворотня. Тобто перший ряд узору резиночка. Американська резинка. Багато варіантів, багато назв. Не можу сказати. Кожен називає по-своєму. Але дуже гарний узор, дуже гарно він виходить. Раз. Як би він не називався. І так, тепер я буду робити колосочок з 3 петель. Точно так само. Середня петля, 1, 2, 3, 4. Ось тут у нас виходить. 1, 2, 3, 4. І витягнута петля. 3 лицевих. 1, 2, 3. І все ж таки я візьму гачок. Пробуйте. Якщо виходить робити спицями, подобається, не важко, вам робіть спицями. В принципі, взяти гачок, покласти гачок – це лишній час, лишня робота, тому так, виворотня. Тепер далі макушечка, 1, 2, 3 петлі залишені. Маємо залишити ще одну. Тобто тут ми вже пров'язуємо 2 петлі. І ось цю робимо обвитою. Якщо вам ви забуваєте, скільки ви залишали, ви можете поставити маркер, але тут дуже добре видно ось ці обвиті петлі. Бачите, вони виглядають отак натягнуто, а ці виглядають суцільно. Повертаємо роботу і будемо в'язати 10. 1, 2, лицева і так як ми в'язали 6 ряд, тобто другий ряд мотиву узору, петлю перекидаємо, 3 виворотніх, знову ж таки витягнуту петлю перекидаємо і другий ряд узору резинка американська, так. Так, колосок. Витягнуті петлі просто перекидаємо на праву спицю, 5 виворотніх, 1, 2, 3, 4, 5 і перекидаємо. І 5 петель резиночки. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер дивіться. Ми самостійно будете в'язати 11 ряд, пров'яжете так, як ми в'язали 3-й ряд узору колоски. Тут, я думаю, зрозуміло, 2 лицевих, 1 виворотня, тут колоски 3-й ряд. Тобто пров'язуєте 2 петлі разом витягнуту і першу лицеву, 3 лицевих і знову 2 петлі разом за передню стінку витягнуту і 5-ту лицеву. Тут ви дов'язуєте до того моменту, пров'язуєте просто ось ці 2 виворотні петлі, верніше ось цю виворотню, а ось цю лицеву, і ось цю петлю робите обвитою. Це 11 ряд. Повертаєтесь назад по узору і знову ж таки ще раз, роблячи ось цю петлю обвитою, і знову повертаєтесь назад. Тобто робите все точно так само, ось цей узор повторяєте, ось цей узор повторяєте ще один повністю раз. Тобто 11, 12, 13, 14 ряди в'яжемо, роблячи скорочення, тут в'яжемо все по узору. Так, 14 рядочків в мене пров'язано, ось бачите, ось тут в мене закінчення. І зараз я буду в'язати 15 ряд. Тут по узорам, по резинці все в'яжеться без змін.
Якщо ви вже розібралися в узорі, я думаю, що ви це зрозуміли. Це є, якщо узор колосок взяти, це є третій ряд, тобто там, де колоски пров'язуються, витягнуті петлі пров'язуються разом з лицевими, першою і ось п'ятою. Далі узор. 2 лицевих, 1 виворотня. І так. 2 лицевих, 1 виворотня, колосок, 1, 2, 3. І тепер дивіться, в минулому лицевому ряду, в 13-му, ми обвивали ось цю петлю. Зараз ми будемо обвивати ось цю виворотню петлю, яка стоїть після колоска. І в загальному в нас вийде вже макушечка скорочена на 7 петель. Повертаємо роботу, 16 ряд, в'яжемо все донизу по узору. В'яжу 17 ряд. Напевно, можна було б оце все не повторяти, але дуже хочу, щоб зрозумів той, для кого сподобалася ця шапочка і хто хоче її зв'язати. Звичайно, можливо, будуть питання на рахунок української мови. Найчастіше задають в коментарях, чому не робите відео російською мовою. Ну, роблю українською, тому що я українка. Для того, хто не розуміє, вже в багатьох останніх відео я почала просто зверху робити опис російською. Адекватно відповідаю на всі питання. Можна просто задати питання по поводу переводу якогось слова. Ну, є і такі, досить такі агресивні коментарі. Іноді навіть обідно, іноді втрачається інтерес, не хочеться нічого робити, коли ображають. Але я думаю, що хто хоче зв'язати, розбереться і зв'яже, спитає, перепитає. Колись на Ютубі, коли я починала його дивитися, взагалі, про українську мову немає мови, а російськомовних навіть в'язальних каналів було одиниці. І ми шукали якісь відео на португальських, на іспанських, на різних каналах і перекладали, і передивлялися, і задавали питання, перекладали в гуглі якісь свої запитання, що ми хочемо спитати. І, головне було бажання зв'язати. Я думаю, що якщо є бажання зв'язати, то знайдеться можливість. І як його зв'язати, як його правильно зрозуміти. Так, дивіться. Дов'язали ми до колосочка, ось до цього маленького з 3 петель. І ось ця петля виворотня, яка йде перед колоском, я її вже не пров'язую. Я роблю її обвитою. Ось так. Це 17-й ряд. В 17-му ряду я не дов'язую ще, виходить, плюс 1, 2, 3, 4 петлі. Тобто колосок і ось ця виворотня петля, яка йде перед колоском. І я повертаю в'язання. І 18-й ряд я в'яжу по узору. Тобто рахуйте, що ось ця лицева у мене є. Роблю накид і пров'язую 2 лицеві, притягую їх в накид.
Ну, тобто, продовжую в'язати. Так, як я це робила. Донизу 18 ряд в'яжу по узору. 19 ряд. Це буде пров'язуватися у мене всі 42 петлі. Повністю. Тут навіть не хочу пояснювати, тому що думаю, що ви зрозуміли. Оце повторяється. Тут кожних 4 ряда повторяється. Ось так. Тут кожних 2 ряда повторяється ось цьому, скажімо так, основному узорі. Досить такий, бачите, такий гарний він виходить, рельєфний, об'ємний. Я раніше практично чогось не користувалася. Зараз я ось, це, по-моєму, 4 чи 5 шапочка, яку я в'яжу цим узором. І подобається він мені. Так, резиночка. Американська резинка. Далі колосок. Якщо тут у нас був 3-й ряд узору колосок, то тут у нас буде 1-й, так як ми його ось тут робили скорочення. Так, витягнута. 3 лицевих. І повністю макушечка в'яжеться так, як і в'язалася, лицевими петлями. Ось 19 ряд пров'язала, все закрила я ось цей клин. Далі я буду робити все аналогічно тому, як я робила. З узорами ви розібралися. Зараз я в'яжу 20-й ряд, і це буде останній ряд клину. Що це означає? Що від 1 до 20-го ряду я буду повторювати далі в'язання. Узори, колоски з витягнутих петель будуть повторятися від 1 по 4 ряду узору. Резиночка 1-й, 2-й, ну і макушка і резинка, ось ця, яка йде на початку шапки, буде постійно в'язатися лицевими петлями. Робитися точно так само будуть скорочення на макушці, як вони робилися в мене в цьому клині. Тобто ми будемо скорочувати ось 7 разів по одній петлі і 1 раз ось цих 4 петлі, де йде колосочок. Все точно так само. І до того часу я це буду робити, поки у мене не буде необхідного мені розміру по ось цій ширині. Це може бути 5 таких клинів, це може бути 6, 7. Все залежить від того, який вам потрібний об'єм, який вам потрібний розмір. Зараз я дов'яжу. Покажу таку шапку. 5. Ось, закінчила 20-й ряд. Далі я буду в'язати все так, як я в'язала, виходить, не від 1-го ряду, тому що 1-й ряд я пров'язувала повністю, а навіть від 3-го ряду. Це у мене був закриття ряду, значить від 3-го до 20-го я буду повторювати. Єдине, що в колоску ось ці перші 4 ряда у мене були базові.
Тому далі, я думаю, що ви розумієте, що я буду необхідно робити ось такими колосочками. Ось ці 4 ряди, які просто пров'язувалися лицевою гладдю, ми не повторюємо. Ми їх пров'язуємо тільки ось тут спочатку, а далі ми повторюємо 4 ряда, так як в'яжуться, як витягуються колоски. Далі все аналогічно. Наступний 21 ряд, це буде перший ряд нового клина, ми його пров'язуємо 41 петлю, дов'язуємо сюди, робимо петлю обвиту, повертаємося. Це буде 42-й, 43-й ми пров'язуємо знову ж таки, лишаючи одну петлю, повертаємося і так далі. Якщо взяти ось цю мою шапочку, яку я вам показувала, в неї пров'язано, виходить, 1, 2, 3, 4, 5 клинів. І ця шапочка, ну тут інша товщина ниточки, ця шапочка, виходить, 58 розміру. 56-58, тобто досить таки вона широка. Скільки буде тут? Мені необхідна шапочка на 54-56. Пров'яжу. В кінці відео я вам скажу, скільки клинів я пров'язала, скільки в мене вийшло. Тепер ще одне. Нехай не лякає вас ось це, що вона така висока. Ось велика частина цієї висоти йде на ось цей вал. Ви бачите, воно тут з'єднується і частина висоти забирається. Тому в'яжемо, продовжуємо в'язати так, як ми в'язали від 3 до 20 ряду. І далі я вам розкажу, що робити далі. Так, і ще один нюанс. Якщо подивитись на ось цю мою шапочку, ви побачите, що ось тут у мене резиночка тонша, і далі вона до середини збільшується. Що я зробила? Я в першому клину, так як ось тут я набирала 5 петель. Коли почала в'язати другий клин, дійшовши ось так от сюди до колосочка, я зробила додаткову петлю. Тобто з протяжки я додала одну петлю. Далі пров'язала ще один клин, додала ще одну петлю. Ось воно, тут видно, як воно збільшується. Одну додала, потім ще одну додала ось тут. І середній клин в мене получився 7 петель. І далі, так як в мене 5 клинів, я приміряла, що їх буде 5, я вже бачила, я почала симетрично зменшувати. Тобто 4-й клин у мене знову ж таки 6 петель і 5-й клин 5 петель. Тому у мене ось така вона виходить над лобом дещо завишена резиночка. Цю шапочку я буду в'язати повністю по кругу 5 петель. Як будете робити ви, подивіться на фото і цю, подивіться, що вам більше подобається, і визначтеся. Так само, коли вже підуть убавки, тобто треба буде зменшити кількість петель, тоді просто пров'язувала по 2 петлі разом лицевою. Ось, я пров'язала 6 клинів. Дивіться, ось тут на макушечці дуже добре це видно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І для моєї шапочки цього буде достатньо. Якщо взяти по об'єму, це буде у мене 56 см. Це якщо не натягнути, якщо дещо натягнути, звичайно, буде трошечки більше. Мені достатньо 6 клинів. Я дов'язала до того моменту, де у мене шапочка має закриватися 6-й клин, і я його буду закривати. На чому хочу наголосити. Якщо у вас виходить так, що крайній ряд з ось цими такими витяжками, необхідно зробити, щоб це була обов'язково петля, або лицева, або виворотня, але ні в якому разі це не мають бути витяжки, тому що зараз я буду закривати петля в петлю, ви зрозумієте чому. Тому тут у мене якраз закінчилось на тому, що я пров'язую, і у мене виходить петлі на спиці. Не витягнуті, а звичайні петлі ось так. Ну і тут у цьому узорі також йдуть петлі, це дуже добре. Хоча тут
принципі, взагалі петлі йдуть як в лицевому, так і в виворотньому ряду. Але для закриття ряду потрібно, щоб було просто петлі. Так. Тут дуже добре, що другий колосочок, ось цей маленький, також якраз я закриваю його. Ось так. І пров'язую всі петлі макушечки лицевого. Ось що виходить. Тепер хочу поміряти. Ще раз скажу, нехай вас не лякає ось те, що вона така довга. Зараз міряти нема що, тому що буде робитися ще вал. Довга це виходить у мене 35, ну навіть 36 сантиметрів. Ось. Поїхали далі. Ми маємо зараз відкрити ось цей ряд. Але так як у нас він починався тут, тому ми зараз будемо ось це розторочувати, і нам потрібно буде додаткова спиця для того, щоб набрати ось тут ось ці петлі, де початок в'язання. Ми маємо розторочити і набрати їх на додаткову спицю. Ось, я беру, виторочую. До речі, досить таки добре воно виторочується. Виторочую і підхоплюю зразу ж голочку, напевно. І зразу ж я маю взяти ось цю петлю, яка освободилася, я її маю взяти на спицю, щоб вона не загубилася. Тут якийсь в мене вузол, я його зараз відріжу. Ні, не відріжу, він розплутався. Так. Дві. Ось петлі, тепер третю підхоплюю, витягую нитку. Ось. Тому скорочу дещо. Так, я перевела всі ниточки, всі петелечки на додаткові спиці. Я маю скласти шапочку так, щоб всередині була лицева сторона. І я зараз буду з'єднувати. Яким чином? Дивіться, мені потрібні ще будуть дві додаткові спиці. Так, хочете зшивати, можете зшити трикотажним швом, можете з'єднати гачком, будь-яким іншим способом. Що я буду робити? Так, ниточку я переводжу за роботу, вводжу додаткову спицю, першу петлю того ряду, який ближче до мене, і в першу петлю ось того другого ряду, і пров'язую ось так. І тепер з цих двох спиць ці петлі я знімаю. Так, ось в мене на додатковій спиці вийшла одна петля. Знову раз, два, пров'язую і цих дві петлі я знімаю. Тепер ось тут на цій спиці в мене вийшла петля. Що я з нею зроблю? Що давайте
пров'яжемо, далі я покажу, що буду робити далі. Так, і ось так я буду робити. Так, я буду пров'язувати ці петлі і буду знімати, але зараз хвилиночку, тут коли було 2 петлі, що я маю зробити? Я беру додаткову спицю і протягую так, щоб у мене залишилась 1 петля. Ось що. Ось так. Підхоплюю її і в неї протягую наступну петлю. Ось, дивіться ще раз. Раз, 2. Пров'язую ці 2 петлі разом, знімаю і цю петлю протягую ось так. Ось, така доріжечка в мене виходить тут. І ззаді в мене виходить ось такий шовчик. Просто шовчик. Все в'яжемо так донизу, ще раз повторю. Хто не зрозумів, так, сюди, сюди. Протягуємо, протягуємо. І ось так, все. Так, в'яжемо донизу. Так, дов'язала донизу. 1 петля, обрізаю ниточку. Обрізаю, але не дуже коротко, лишаю сантиметрів 20. Зараз розкажу для чого. І протягую ниточку, затягую петлю. Тепер маю логічно завершити. Зв'язую нитки набору. І зараз що я хочу зробити? Ось тут, де в мене колосочок, хочу зробити ще одну таку протяжку, для того, щоб він був суцільний. І щоб це зробити цілою ниткою, я її по шву протягну сюди до колосочка. Так, 1. Два. Ось. Колосочок. Тепер дивіться. Вивертаю, до речі, давайте подивимося шов. Ось такий у мене получився шов. Далі. Притримую ниточку тут. Ось це місце, де би мала виходити у нас нитка. Я через нього витягую робочу ниточку, ось утворюю таку ось цю петелечку, кладу її так, як вона має лежати відкритою. Тепер сюди заводжу крючок, де мала би вона бути. І витягую крючком робочу ниточку. Ось так. Ось таку петелечку. Тепер ось так її притримую. Ось, витягую. І тепер витягую її звідси саме, але уже поза колосочком. Тобто вже з зовнішньої сторони витягую і витягну довгу петлю, заведу гачок сюди і протягну. Так, і все. Тут я її витягую і закріплюю. Звичайно, закріплюю і ховаю. Ховаю в петлі, ховаю. Тобто тут все зрозуміло вже далі. Так, тут я заховаю сама. Затягуємо макушечку. Затягуємо дірочку на макушечці, беремо кусочок нитки, вивертаємо шапочку. І протягуємо через ось ці верхні отвори.
шахматному порядку. Ось ці всі кінчики, звичайно, я заховаю, пообрізаю, що можна обрізати, щоб воно все було і всередині, і зверху гарне. Але пізніше. Так. Тепер основна наша задача надати форму ось тому валу. І зараз я вам розкажу, як я це буду робити. Саме перше, ви маєте приміряти чи на себе, чи на ту людину, якій ви в'яжете шапочку. Так, обрізаємо. І ці ниточки ми заховаємо. Ось макушечка. Тепер я хочу вам показати, як приміряти шапочку, як її визначити, як має бути робитися той вал. Дивіться, надіваємо шапочку, ось так, як вона має носитися. Тепер ось макушечку плотно вона облягає. Ось це макушка. Ось тут вона закінчується. Тепер ми ось цю частину від колоска піднімаємо догори. Ось так. Ось ми її піднімаємо так, щоб у нас колосочок лишився всередині. Скільки піднімати? Піднімати стільки, щоб ось тут шапочка була якраз не велика, не маленька, а сам якраз. Я думаю, надіюсь, що ви розумієте, що вам видно, що я хочу зробити. Ось тут закінчується макушка. Ось, виходить, шапочка в мене. Я її вигнула так, що вона, виходить, якраз. Тепер моя задача її зшити. Я знімаю її з манекену. Тепер я маю визначити, скільки в мене колосочків має лишитися. Ось цих рядочків мотивів резинки. Ось, виходить, ось тут я маю зшити з ось цим. Навіть не так, зараз ще. Мені потрібна буде трошки більша шапочка, ніж ось цей манекен. Так як манекен десь 52-54, мені потрібна буде більша шапочка, вища. Тому я буду міряти саме ось так. Ось цю лінію я буду з'єднувати ось з цією, так, щоб у мене ось тут лишилось 1, 2, 3 таких доріжечки. Зрозуміли? Я її надала форму ось так. І тепер я буду її з'єднувати. Зараз я покажу як. Вивертаємо шапочку нашу на зворот, на зворотню сторону. Тепер беремо ниточку. Краще, звісно, як це буде та ниточка, якою ми працювали. Беремо, знаходимо ось ту виворотню петлю. Вона з тієї сторони виворотня, а тут вона буде лицева, яка йде після маленького колосочка. Ось вона. Ось тут йшла в нас макушечка, тут у нас йшов колосочок на 3 петлі. Ось вона, ця виворотня петля. І в неї я закріплюю робочу нитку. Ось тут біля шва я закріплюю робочу ниточку. Я її можу підв'язати. Далі. Ми визначилися, що ось тут у мене має лишитись над великим колоском 3 доріжки американської резинки. Получається, якщо дивитися з середини, ось вони 1, 2, 3. З внутрішньої сторони це буде 1, 2, 3. Отже, нам потрібна ось ця лицева петля. Тут вона лицева, там вона йде як виворотня. І сюди я заводжу гачок в першу петлю від шва. Гачок заводжу і підхоплюю робочу нитку. Я не дуже затягую її. Я роблю ось так, щоб сюди вліз палець. Так, робоча петля утворилася. Далі наступне. 1, заводжу крючок сюди і заводжу в другу петлю верхню.
витягую і витягую через ось цю петлю, ще раз, яка була. Так, це перший раз ми заводили в кожну петлю, тепер ми будемо робити це через одну петлю. Тепер ось одну пропускаємо, заводжу сюди, і так само тут одну пропускаю, заводжу в другу. І виводжу. Ще раз. Одну пропускаємо. Ось. І так я протягую цю ниточку. Повністю по кругу всієї шапочки. І за рахунок цього у мене утвориться вал. Один пропускаємо. Ось тут. Ось така получилась у мене. Ось так виглядає її макушечка. Дякую за перегляд. Те, що разом зі мною в'язали, чи просто дивились моє відео і додивилися до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дизлайк, пишіть свої зауваження, пишіть свої питання, якщо щось не зрозуміло. Або в соціальних мережах, або під відео. Я постараюсь відповісти на ваші питання. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, тоді вам будуть приходити оповіщення про нові відео на моєму каналі. Гарних вам петелюк, всього вам найкращого. Пока-пока!